Агент руху АТЕШ з числа російських військовослужбовців провів успішну диверсію, знищивши броньовану розвідувально-дозорну машину БРДМ Збройних сил РФ на Донецькому напрямку. За інформацією АТЕШ, поблизу населеного пункту Новокатеринівка агенту вдалося підпалити техніку, яка виконувала розвідувальні та патрульні завдання. В результаті БРДМ, яка відіграє ключову роль у мобільності та захисті розвідувальних підрозділів, була повністю знищена. Подібні акції стають дедалі частішими в лавах російської армії, тому що дедалі більше військових усвідомлюють, що їхня роль у цій війні зводиться до того, щоб бути гарматним м'ясом.